Популяризувати подвиги героїв Івано-Франківську провели обласний конкурс «Серцем єдиним – ми Україна». Під час гала-концерту свої номери представили команди 9 прикарпатських ліцеїв. Одне з призових місць вдалося завоювати учням з Криворівні. Свій виступ вони присвятили жінкам-воїнам. Пронизаний номер гуцульською автентикою з традиційним одягом, піснями і танцями і демонструє незламність та силу української жінки. Це наша славнозвісна Параска Плетка Горицвіт, Одосія Сорохан, а також сучасні воїни, жінки Оксана Рубаняк, Ганна Грималюк, яка, на жаль, загинула. Також односельчани Марія Луцюк, Юлія Потяк, Марія Костенко. Ми всі беремо з них приклад і на їхньому досвіді ми і поставили свій номер. Проходив конкурс у 3 етапи – територіальний, районний та обласний. Проте виступити на гала-концерті змогли й команди, які не потрапили до фіналу. Свою творчу композицію презентували учні зі Снятинського ліцею. Для глядачів вони підготували номер, який розкриває історію героїв УПА. Ми показуємо незламність нашого народу, силу, міць, які ми українці, йдемо до кінця завжди. Завжди такі настирні. Ми завжди перемагаємо, завжди добиваємося того, чого ми хочемо, через біль, через сльози, але ми добиваємося цього. Ми розказуємо, який наш український народ – незламний, сильний, вільний, незалежний, як ми пам'ятаємо свою історію, любимо свою батьківщину і що ми є непереможні. Загалом участь у конкурсі взяли 396 ліцеїв з усіх громад Прикарпаття. Проводять його, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, щоб підтримати творчі здібності дітей та покращити їхнє ментальне здоров'я. Адже замість того, щоб проживати щасливе та безтурботне дитинство, вони відчувають на собі ці жахіття війни. Ми вкотре демонструємо всьому світу, що ми є сильна, незламна українська нація, що навіть діти такі малесенькі, але вони хочуть перемоги, хочуть миру в своїй рідній країні. І сьогодні понад 1000 дітей з кожного куточка нашої області, всіх територіальних громад демонструють свою любов до наших захисників і захисниць, які на передових позиціях захищають нас, бережуть і оберігають нашу Україну. І відповідно ми в єдності разом рухаємося до великої і величної перемоги. Кращі учнівські проєкти про героїв-захисників з Прикарпаття будуть упорядковані та видані. Переможцям та призерам конкурсу вручили цінні подарунки. Провели його за позабюджетні кошти. До організації долучили спонсори та меценати. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.